Трансплантація поза законом. Відсьогодні в Україні мали б повністю запрацювати нові правила пересадки органів. Та ОМОЗ не встигли нічого зробити для запуску реформи. Немає ані реєстру донорів, ані спеціального обладнання, ані фахівців. Під загрозою опинилася навіть трансплантація від родичів. Детальніше Євгенія Коваленко. Із крихітного животика стирчать трубки та катетери. От у нас розтворюється. І таку процедуру треба робити суворо за графіком, кожні 3 години. Вона очищує організм, бо нирки 3-річного Артемка самостійно не справляються. Діагноз – хронічна ниркова недостатність. Хлопчику поставили одразу після народження. У нього одразу пішла інтоксикація організму. До годика свого його почки функціонували, але не на повну силу. Відтоді щодня спеціальна дієта та купа препаратів. Артемко майже не виходить з дому. Батьки змушені ізолювати його від людей, адже організм дитини надто слабкий і легко може підхопити будь-яку інфекцію. Врятує хлопчика лише трансплантація нирки. В Україні таку операцію зробити не можуть, бо немає родинного донора. У нього перша група крові, а перша підходить тільки перша. І нам сказали, що родинні пересадки у вас не вийде. А трупної трансплантації в Україні, к сожалению, немає. Хоча за законом з нового року вона мала б запрацювати. Та Міністерство охорони здоров'я досі не створило єдину інформаційну систему з електронним реєстром донорів і пацієнтів. А без цього запуск трансплантації в Україні неможливий. Більш того, через це навіть ті трансплантації від родинних донорів, які проводили українські хірурги за старим законом, нині теж заборонені. А черги на пересадку органів вже розписані на кілька місяців. В нашому інституті найбільш поширена це пересадка нирки. Це єдиний заклад, де виконують пересадки нирки дітям. Пересадка печінки від родинного донора більше ніде не виконується в Україні. Пересадки нирки чекають більше по Україні, десь більше 1500, десь стільки ж чекають і пересадки печінки. За новим законом в Україні також мала б з'явитися нова професія – трансплант-координатор. Це фахівець, який займається всіма організаційними питаннями. Пошук донора, спілкування з родичами померлих, внесення інформації до єдиного реєстру та швидке транспортування органів у відділення трансплантації. Поки що жодних тренінгів для таких спеціалістів в Україні не проводили. Є лише вимоги та програма навчання. МОЗ розробило проєкт кваліфікаційних вимог до трансплант-координаторів. Програму навчання лікарів спеціальності «Трансплант-координатор» вже розроблено у Запорізькій медичній академії після дипломної освіти. А це місце, де мали б працювати ці трансплант-координатори. Єдиний в Україні координаційний центр, розташований на території Інституту Шалімова. Повноцінно функціонувати він не може через відсутність фахівців і реєстрів. На сьогоднішній день координаційний центр працює як наукова установа. Ми розробляємо стандарти якості безпечності трансплантатів. А мав би координувати лікарні, які можуть здійснювати забір органів. В Україні таких понад 100. Наприклад, тільки в лікарні скорої медичної допомоги міста Києва, БСМП, до 800 пацієнтів помирають за рік, які могли б потенціально стати донорами органів. Крім того, в більшості українських лікарень досі немає обладнання, яке констатує смерть мозку. Це те, без чого в трансплантології рухатись далі неможливо. Це апарати Доплера, які мають бути в кожному відділенні реанімації. Щороку близько 5000 пацієнтів потребують негайної трансплантації органів. За неофіційними даними, щодня помирають 9 українців, так і не дочекавшись операції. Для Артемка вже зібрали 60 тисяч євро на пересадку нирки в Білорусі. Зараз шукають донора. Євгенія Коваленко, Іван Єрмаков та Сергій Килимник. Подробиці телеканал Інтер.